Друзі, усім привіт! З вами я, Лего Канцвар, і сьогодні у нас буде на огляді діорама про Нормандію, 1944 рік. Це Франція, Друга світова війна. Ось. Давайте будемо приступати до огляду. Спочатку в нас обороняється ПЗ-3, ось такий німецький танк. Я спеціально для цієї діорами зробив цей танк. Ну, ось такий танк. Така ПЗшка. Ось тут стоїть, перегородила дорогу, щоб не змогли проїхати американці. Знизу стоять німці. Ось один з МГ. А другий з люгером, якщо я не помиляюсь. Що це? Не пам'ятаю. Ну і ще один з автоматом. Ось такий німець. Тут у нас ось така архітектура. Ось така. Західної Європи архітектура. Ось така будівля. Ось так я зробив дорогу. Ось, мені сподобалось. Перший раз я це робив міні-діорамку по Бахмуту, яку я залив в шортс. І зараз я захотів повторити цей метод. Ось тут росте, можна сказати, лоза по будинку. Ось таке. Може виноградник, не знаю. Тут такий міні-парк. Ось такий міні-парк, тут, типу, американці, ну, наступали і кидали мішки, щоб оборонятися від німців, якось так. Ось тут американець один лежить. Ось, другий за деревом сховався. І ще один за парканом стоїть, ну, і за чагарником. Ось тут валяються гільзи, відстріляний тубус. Ось, де він? Ось. Це американців. Бінокль лежить. Ось. Ось така діорама у мене вийшла. Мені вона доволі сподобалась, як я її зробив. Ось. Кому теж сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок. І всім па-па, з вами був я, Лего Канцвар.